Китай звинувачує Німеччину у втручанні у внутрішні справи. Приводом стала зустріч міністра закордонних справ України із Джоша Вонгом. Це один із лідерів протестів у Гонконгу. Тетяна Логунова знає подробиці. У Берлін Джошуа Вонг прибув на запрошення таблоїда «Більд». Це видання щороку організовує урочистий захід, на якому присутні впливові політики, діячі культури та громадські активісти. На вечірку у фешенебельному ресторані на даху Бундестагу Вонг мало не спізнився. Я перепрошую за мій стан. Мене заарештували і затримали на 24 години. Потім був 12-годинний переліт. Я щойно прибув у Берлін. Затримали Вонга в аеропорту Гонконга перед вильотом у Берлін, звинувативши в порушенні умов виходу під заставу. Хоча раніше суд дозволив йому здійснити заплановані поїздки в Німеччину і США. 36 годин тому я ще перебував у поліцейському відділку і не знав, коли мене відпустять. Це велика честь для мене бути тут і поділитися своєю думкою про боротьбу людей Гонконгу. Після виступу було й неформальне спілкування, зокрема з міністром закордонних справ Німеччини. Розмова Вонга з Гайко Масом обурила офіційний Пекін. Китай вкрай незадоволений тим, що Німеччина дозволяє гонконгському сепаратисту в'їзд до країни, а міністр закордонних справ відкрито зустрічається з такою людиною. Ми хочемо наголосити, що питання Гонконгу є внутрішньою справою Китаю. Жоден іноземний уряд, організація чи особа не мають права втручатися. Ніхто і не втручався, відповіли в Берліні. У Міністерстві закордонних справ Німеччини звинувачення назвали необґрунтованими. Мовляв, і зустріч, і розмова були неофіційними. А неформальне спілкування політиків з громадськими активістами – це нормальна практика. Протести в Гонконгу, активну участь у яких бере Джошуа Вонг, почалися 3 місяці тому. Люди вийшли на вулиці з вимогою відкликати законопроект про екстрадицію, який передбачав видачу підозрюваних у правопорушеннях на материковий Китай. Цього вони вже домоглися. Втім, під час акції протесту в мітингарів з'явилися нові вимоги. Демократичні реформи, проведення прямих виборів, покарання силовиків за застосування сили до активістів і відставка очільниці місцевої адміністрації. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер».